Ова раді стала, яка не бувала, над ветепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, зіви Богом плодився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пацушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, дарю літа щасливі, всьому дому господарю. Колід колідниця зі смаком полюниця, а без смаку не така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте дядьку золотий. Маленький Ісус, він спини дрімає своїми руками, весь відом ньому, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос тебе ждає. Слава. Як ти бачиш?